Уявляєте собі, коли всі планети сонячної системи вишикуються в один ряд, немов на параді. Це не фантастика, а цілком реальне явище, яке називають парадом планет. Ці рідкісні астрономічні події здавна приковували увагу людей, викликаючи подив і захоплення. Сьогодні ми зазирнемо у таємниці космосу і дізнаємося, що таке парад планет, які бувають його типи, коли відбуваються наступні паради. Парад планет – це захоплююче астрономічне явище, яке здавна привертало увагу людства. Воно полягає у тому, що кілька планет сонячної системи опиняються в одному секторі неба, створюючи враження вишикування в одну лінію. Це явище, хоча і не таке рідкісне, як може здатися, завжди викликає інтерес як у науковців, так і у широкої громадськості. Існує кілька класифікацій парадів планет, залежно від кількості планет, що беруть участь у явищі та їхнього розташування на небесній сфері. Малий парад – коли 4 планети виявляються по один бік від Сонця в невеликому секторі. Це найпоширеніший тип параду. Великий парад – коли 6 планет виявляються по один бік від Сонця в невеликому секторі. Такий парад відбувається рідше, ніж малий. Повний парад – коли всі планети сонячної системи вишиковуються в ряд. Це найрідкісніший тип параду. Основна причина парадів планет – це різні періоди обертання планет навколо Сонця. Кожна планета має свою орбіту і рухається зі своєю швидкістю. Іноді буває так, що орбіти кількох планет перетинаються в одному секторі простору, створюючи ілюзію вишикування в ряд. Також важливу роль відіграє нахил площин орбіт планет до екліптики площини орбіти Землі. Паради планет відбуваються регулярно, хоч і не всі вони є видимими неозброєним оком або представляють собою вишикування всіх планет сонячної системи в одну лінію. Останній помітний парад планет відбувся у 2020 році. Це був великий парад, коли кілька планет, включаючи Юпітер, Сатурн, Марс і Венеру, вишикувалися в один ряд. Точну дату наступного параду планет складно назвати через складність орбіт планет, однак деякі джерела прогнозують, що у 2025 році може відбутися великий парад планет, коли кілька планет, включаючи Юпітер, Сатурн, Марс, Венеру і Меркурій, вишикуються в ряд. Деякі вчені вважають, що останній повний парад планет стався тисячі років тому, а наступний може відбутися через тисячі років. Інші ж джерела називають більш конкретні дати, такі як 8 лютого 2069 року. Паради планет здавна привертали увагу людей і відігравали важливу роль у різних культурах. Їм приписувалися різні містичні властивості, їх пов'язували з різними подіями на Землі. Найпоширеніші легенди і забобони. Кінець світу. Паради планет часто асоціювалися з кінцем світу, великими катастрофами, зміною клімату. Вплив на людей. Вірили, що паради планет можуть впливати на характер людей, їхні емоції, поведінку. Поява монстрів. Деякі культури пов'язували паради планет з появою міфічних істот та чудовиськ. Вплив на політику. Вірили, що паради планет можуть впливати на політичні події, зміну влади, війни. Магічні ритуали. Під час парадів планет проводили різноманітні магічні ритуали, щоб задобрити богів або уникнути негативних наслідків. Сьогодні паради планет – це скоріше астрономічне явище, яке викликає інтерес і захоплення. Вони часто згадуються в літературі, кіно та інших видах мистецтва. Парад планет – це не просто астрономічне явище, а й своєрідне шоу, яке влаштовує нам Всесвіт. Спостерігаючи за цим видовищем, ми можемо відчути свою незначність на тлі величезного космосу і одночасно захопитися його красою та складністю.